Ще тільки початок року, а на платформі «Прозоро» велике пожвавлення. Десятки тендерів вартістю сотні мільйонів гривень. В замовниках – департаменти міської ради. Який з них найбільш активний? Чому гуманітарна сфера така благодарна? А також про інші тіньові сторони розпорядників міського бюджету. Говоримо в середу на телеканалі «Д1» – ток-шоу «Проявлення».